Три галереї з різних країн світу цього вечора виставлять на продаж роботи своїх художників в Києві. Від сьогодні до кінця тижня в столичному комплексі «Торонто-Київ» працюватиме ярмарок сучасного мистецтва «Київ Арт Феа». Роботи, яких митців представлять, розпитаємо в Інни Мельник. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, добрий вечір. Що ще відбуватиметься на ярмарку? Добрий вечір. Хочу сказати, що зараз до відкриття арт-ярмарки офіційної частини залишається менше години, і сюди вже починають сходитися художники, галеристи і відвідувачі, які хочуть, якщо не купити твори сучасного мистецтва, то хоча б роздивитися на їх. Сьогодні тут на 5000 квадратних метрів розмістили роботи близько сотні художників, може більше. Це і живопис, і графіка, і арт-інсталяції, і відеоарт, різні загалом види сучасного мистецтва від художників, представників 33 галерей України та світу. Зокрема, окрім київських галерей, представлені одеські, хмельницькі, а також галереї Скайнева. А закордонних це галеристи, привезли роботи галеристи з Данії, з Франції, з Великобританії, з Грузії та інших країн світу. Роботи ці були представлені, деякі з них вперше, а деякі були вже представлені на арт-ярмарках та тижнях сучасного мистецтва по всьому світі. І окрім того, як подивитися цей живопис на ярмарку, тут можна відвідати ще три спеціальні проекти, які відкриються сьогодні, а також послухати музику. Сьогодні і впродовж того часу, коли триватиме ярмарка, це до кінця тижня, тут окрім творів мистецтва будуть грати концерти, а також читати лекції з сучасного мистецтва для усіх відвідувачів. Вхід за квитками. Дякую, Інна. Це була Інна Мельник зі столичного ярмарку сучасного мистецтва «Київ Арт Феа».